Аварія за участі правоохоронців. На перехресті вулиць Шевченка та Січових Стрільців уранці п'ятниці зіштовхнулися «Деоланус» та автівка патрульних. Результат – легкі тілесні ушкодження у поліцейських. Їх направили до 16-ї лікарні. Водій «Део» від медичної допомоги відмовився, про його стан наразі нічого не відомо. За попередньою інформацією, патрульний автомобіль їхав на зелений світлофора, але заключення буде давати вже слідчий, який працював безпосередньо після завершення ДТП.